Реформа на папері та на практиці – дві великі різниці. Київські чиновники вперше за останні 25 років спромоглися на власні очі побачити та відчути усю специфіку навчання дітей у віддалених школах гірської місцевості. Представники Комітету Верховної Ради України із питань науки та освіти разом із народними депутатами до Великороженської школи на Косівщині дістатися автомобілем не змогли. Відтак долали шлях гірськими стежками. метрів над рівнем моря. Щодня учні Великорожівської школи долають цей непростий шлях. Відчули це на собі і київські чиновники, які вийшли з власних кабінетів і приїхали на Прикарпаття. Тут серед краси гір навчається 25 учнів. На труднощі, які долають щодня, діти не нарікають. Навпаки, радіють, що мають змогу де навчатися та цінують своїх вчителів. Я живу в Верховинському районі, це сусідне село Білоберізька. Іти мені до школи коло 5-6 кілометрів. Ну, я ходжу до школи з радістю, бо це найближча школа, яка є. Такі важливі реформи, як освітня та медична, повинні реалізовуватися чиновниками з Києва з обов'язковою прив'язкою до конкретної місцевості. Адже навчати дітей у школах у гірській місцевості та у містах – дві великі різниці. Ми не можемо підходити по однаковому підходу і розраховувати витрати по однаковому підході, для прикладу, для навчання дитини в обласному центрі і для навчання тої самої дитини в важкодоступній гірській місцевості. Саме тому сьогодні на моє запрошення відбувається виїзне засідання Комітету з питань освіти за участю голови комітету. Відбувається також велика кількість чиновників з Міністерства освіти на чолі з профільним директором департаменту. Всі вони вийшли, пройшлись по короткому маршруту, по якому ходять діти щоденно до школи. Слава Богу, сьогодні погода дозволила і сонечко, але ми повинні розуміти, що коли дощ, чи коли осінь, чи коли зима, що приходиться, з якими труднощами стикається дитина для того, щоб добратися до школи, коли дитина тратить 2-3-4 години тільки для того, щоб добратися до цієї високогірної школи. Створити все для того, аби школи у віддалених гірських населених пунктах існували – головне завдання чиновників, каже перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти Олександр Співаковський. І додає, усі особливості мають бути враховані у законі про освіту. З київських пагорбів дуже складно, із ліфтів Верховної Ради дуже складно відчути, що відчуває дитина і вчитель, до речі, і вчитель, який піднімається кожен день от на таку гору і для того, щоб забезпечити навчання. Є відповідні позиції, які повинні бути враховані в формулі в зв'язку з тим, що ця місцевість має особливість. Ну, людей не так багато. Але вони тут повинні бути присутні. А далі ми розуміємо для діточок, що і потрібна і медична відповідна допомога, і гаряче харчування. Тут люди повинні бути, а ми повинні забезпечити, щоб вони тут були. Основна проблема – відсутність доріг та належної інфраструктури, кажуть горяни. У гірських районах велика кількість малокомплектних шкіл. А це ускладнює роботу вчителів і негативно відбивається на якості знань учнів. Великою проблемою нашого села це є сполучення. Ми вже буквально на протязі 3 років живемо обіцянками по відновленню дороги. Сюди проїхати ні туристові, ні людині, яка хоче побачити красу наших гір і нашої природи, дуже складно. І хотілося б, щоб на це була звернута увага центральних органів влади, тому що на районному рівні, на сільському, це, як завжди, не вистачає коштів. Місцеві організації, автодори, вони не мають того потенціалу і старі методи керівництва, вони, як правило, не дають бажаних результатів. У них є така, знаєте, прислів'я, не прислів'я, а спосіб такий. Вони освоюють кошти, але вони не відновлюють і не будують дороги. Ми живемо дуже далеко від дороги. Самі бачили, як їхали, як йшли. І це такі побутові наші проблеми. Це доставка, щоб організувати гаряче харчування, щоб підвести чи самі будівельні матеріали по облаштуванню території школи.
І найбільша наша така проблема – це утримання контингенту учнів, щоб було не менше 25, тому що їх 25, то ми переходимо на місцеве фінансування. А місцеве фінансування – це вже відчули наші техпрацівники, які на даний час фінансуються з місцевого бюджету. Ці школи, я, на мою думку, їх треба в якийсь інший рядок записати, які мають сіли, які мають статус гірського, тому що у дану школу приходять діти навчатися із сусідніх районів, із сусідніх сіл. Вона розташована історично, вона має свою історію. Ще з військових часів тут відбувалися різні події, які сприяли і перемозі у війнах. І будь-яка школа, вона є культурним центром певної частини села, де відбувалися і відбуваються різні заходи. І в минулі роки відбувалися свята і проводи на полонину за участю громади села і району. І на сьогоднішній день нам, ну, може не прикро, бо як такої загрози може не існує, але хочеться, щоб функціонувала дана школа і щоб воно набирало якогось розвитку, щоб ці діти, котрі так радо і ще з вірою на це все дивляться, щоб воно так і було в житті. У функціонуванні гірських шкіл проблеми одинакові. Мова йде насамперед про відсутність доріг, швидкісного інтернету та належне фінансування утримання пришкільних інтернатів. Ми повинні не загубити гірську школу. Це є специфічні умови навчання, специфічні умови проживання, пов'язані з рельєфом, пов'язані з доступністю, пов'язані з іншими чинниками, відсутністю доріг, утрудненням довозом, для того, щоб у формулі, яка розробляється для фінансування освіти державної субвенції, був враховані відповідні коефіцієнти. Увага привернути все-таки Кабінет міністрів, Верховна Рада, щоб Міністерство освіти зрозуміло, що реформа повинна обов'язково дати нове життя, дати поштовх саме таким гірським малокомплектним школам, які десь є визначальними і створюють обличчя того регіональної нашої української школи. Усі проблеми та питання горян представники Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки обговорили у Яворівській школі за круглим столом. А також в обласному центрі Прикарпаття підвели підсумки проведеної роботи. Основна мета таких зустрічей – забезпечити на державному рівні фінансування гірських шкіл у повному обсязі і підвищити рівень соціальних гарантій педагогічних працівників, які працюють у складних кліматичних умовах. З усіх 575 шкіл в Україні, що розташовані у гірській місцевості, 275 знаходиться у Івано-Франківській області. Очільник ОДА Олег Гончарук переконаний, без підтримки молоді і без діток у цих районах школи будуть занепадати. У керівництва області є повне взаєморозуміння щодо проблем гірських шкіл. Ви побачили на власні очі, як люди живуть і навчаються. І ті питання, які ми піднімаємо щодо збільшення фінансування саме гірських шкіл, якраз от рішенням вашим комітетом це буде підсилення нашої позиції щодо збільшення асигнувань на покращення матеріально-технічної бази. Восени на систему освіти чекають значні зміни. Зокрема, прийматиметься базовий закон про освіту, який і піднімає проблему гірських шкіл. Закон спрямований на оптимізацію освіти, саме тому для ефективного його виконання необхідно досягнути консенсусу. Також парламентарі прийматимуть ряд інших законів. Вони мають закріплювати освітянську політику, а не політику Міністерства фінансів. Переконаний перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти Олександр Співаковський. Визнає, кошти – це інструмент, за допомогою якого має розвиватись Україна. Це і питання базової заробітної плати, це і питання позашкільної освіти, це і питання мистецької школи, це і питання структури професійно-технічної освіти, це і питання перехідних положень, це і питання 7 статті про мови. Я думаю, що ми збалансовані тексти знайшли, розуміючи, що в Україні тільки можна вирішувати питання через консенсус. Після почутого та побаченого київські чиновники пообіцяли врахувати проблеми та специфіку гірської освіти та внести відповідні зміни у законодавстві. Депутати спільно намагаються на законодавчому рівні знайти шляхи вирішення проблем, із якими стикається кожна школа, що має статус гірської. Такий меседж дводенного перебування київських чиновників на Прикарпатті.
Адже якщо закрити гірські школи, то люди уже там точно не житимуть. Відтак, головне завдання – дбати і думати про майбутнє дітей і про розвиток території. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось!